досить країні хаосу, досить бардаку. Чи повинна бути відповідальність за політиків за свої дії? Безумовно, повинна бути. Закон про імпічмент президента, тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, скасування депутатської недоторканності для народних депутатів, суддів, прокурорів. Усі повинні бути рівні перед законом. Ми категорично ці вимоги підтримуємо, і це позиція нашої команди. Водночас, ми вважаємо, що коли про боротьбу з корупцією і офшорів розказує Тимошенко, яка 20 років тому виводила гроші в офшори разом з Лазаренком, коли про боротьбу за українську націю розказує Саакашвілі, який зрадив грузинську націю і не бореться ні за грузинське громадянство, ні за грузинську державу, то це обман людей, які робиться на гроші Москви і на гроші олігархів. Вони борються за владу, не за народ. Тимошенко, Саакашвілі на гроші олігархії Москви борються за владу. Тому що боротьба за народ – це підвищення пенсій людям, це робочі місця для українців, це підвищення зарплат для українців, це захист національного виробника, це захист рідної армії. Коли опоблок і Тимошенко не голосують за підвищення пенсій, коли опоблок і Тимошенко не голосують за підвищення зарплат, коли опоблок і Тимошенко не голосують за гроші на армію, то я питаю, де захист України? А коли робити контрреволюції, то тут а московська зозуля разом із грузинським цирком тут як тут. У мене питання до президента Порошенка. Він Конституцію взагалі читав чи не читав? У Конституції написано, що президент – гарант державності і суверенітету. Сьогодні діяльність і бездіяльність Порошенка, президента України, загрожує державності України і її майбутньому. Спочатку президент Порошенко дає паспорт своєму корішу, грузинському зраднику, циркачу, бомжу Саакашвілі, щоб вони мочили всіх, кого треба Порошенко. Сьогодні вони борються між собою, Порошенко і Саакашвілі, а й від цього страждає українська держава. Тому ми вимагаємо припинити хаос, припинити бардак в Україні. Мільйонам...